Глава одеської облдержадміністрації Михаїл Сакашвілі закликав жителів по можливості не виходити з дому, поки погода не стабілізується. Штормовий вітер і зливи в регіоні приніс Балканський циклун. У четвер він перемістився на Запоріжжя. Синоптики повідомляють, що найближчими днями у південних і західних областях України можливий дощ з мокрим снігом. Потужні пориви вітру очікують у центральних регіонах держави, однак вони не будуть такими руйнівними, як в Одесі. Тим часом без світла в Україні залишаються дві. 276 населених пунктів, найбільше в Одеській області. Внаслідок негоди троє людей загинули, серед них дитина. Про це заявляють українські рятувальники. Наразі до відновлення енергопостачання залучені бригади обленерго. Через стихійне лихо на Одещині оголошено надзвичайний стан.